Ілоні Мельник 50. Упродовж 20 років працює вчителькою-логопедом, займається з маленькими дітьми, розповідає жінка. Каже, навіть під час війни продовжує консультувати. У мене взагалі така була ситуація, коли 24 числа до мене подзвонила мама хлопчика, я займаюся, вони з Донецька. І вони спитали, ну у нас буде заняття? Ви знаєте, я начебто, вони висмикнули мені з цієї ситуації, тобто для мене це було шок. І що мені ще, знаєте, і тобто для мене це було неймовірно, тому що тут суєта, всі не знають, що говорити, що діяти. І тут раптом такий дзвінок, тобто життя продовжується. Ілона розповідає, не в її характері просто сидіти, тож одразу вирішила – буде робити, що вміє. Оскільки має хобі шити, то відповідно є нитки, швацька машинка та оверлок. Я сама написала, що в мене є оверлок, машинка, і, скажімо, знаєте, навіть це більше була спроба втекти від божевілля, яке починалося, тому що розумієш, що ситуація абсолютно, я ніяк не можу вплинути на цю ситуацію, але я не можу теж сидіти і в телеграмі, да, і лайкати там, страшні смайлики робити, це єрунда, розумієте, це якась там інфантильність, треба реально щось робити. І я десь там о 4-й ранку щось написала на сайт «Волонтер Запоріжжя», да, не було відгуку, я ще раз написала, і відгукнулася Анна, волонтер. Волонтерка розказує, зараз шиє з флісу балаклави та бафи. До цього жодного разу такого не робила. Я ніколи не працювала з тими тканинами, з якими я працюю. Я їх панічно боялася. Тобто вони такі в всі сторони тягнуться, і це мене лякало завжди. Тут, мабуть, закінчився страх. Просто береш і ріжеш, дивишся. Я навіть таких слів не знала. Балаклаву я знала, що таке є слово. Я на вигляд бачила, що воно. Я балаклави, бафи. Бафи я, коли побачила відео, я взагалі закохалася. Це настільки функціональна штучка, що я тепер взагалі вважаю, що я закінчиться оця ситуація, а я впевнена на 100%, на 120%, що вона закінчиться, і я собі таку штучку зроблю. Протягом останніх днів, каже Ілона Мельник, не виходила навіть на вулицю, бо має роботу. Пояснює, коли закінчується тканина, то робить викрійки на білизну для військових. Жінка зазначає, поки не замовляють, але може знадобитися. Я розкроїла там труси, думаю так, любов приходить і уходить, а більйо повинно завжди бути. А раптом, а я готова, називається. Ілона розповідає, що з іншими волонтерами чітко налагоджена взаємодія. Все пошите швидко забирають та розвозять військовослужбовцям. Я ще гуманітарій, але мені циферки почали подобатися. Я навіть собі почала фіксувати, скільки я чого зробила. І я там собі одні написана. Я, знаєте, так смакую ввечері, знаєте, втомилася так, і циферки дивлюся, і циферки мені показують. Тут за ці 3 дні я зробила 60 балаклав і 80 у мене бафів. Тобто мені приємно, що 140 чоловік вже їм тепленько. Ілона каже, що допомагають їй і сусіди, зокрема й Тетяна Мельникова. В мирний час жінка працювала візажисткою, майстриною перманентного макіяжу. Що робити вдома? Сидіти, треба щось робити. Допомагаю креслити, робити викройки, а Ілона шиє. Ілона Мельник пояснює, що прислухаються до побажань чоловіків. Ми робили балаклави, там не відкривається обличчя. Тобто люди кажуть, ті, хто ним користується, що їм незручно кушати, палити. Тобто все, значить, це воно значно простіше в роботі, але воно не функціонально, уходить воно. Жінка каже, що вірить в перемогу Збройних сил України, а поки із задоволенням робить, що вміє, і радіє, що може бути корисною. Новини на Суспільному. Запоріжжя.